Хоча ми дійсно цього варті. Чи все на краще зміниться, залежить від нас. Єднаємося, все люди, все світання. Єднаємося, єднаємося, наставлю цього часу. Міримося, шанируємося, ми дійсно цього варті. Чи все на краще зміниться, залежить від нас. Листопада 2011 року. Репортаж з місця подій.
що ти за Ющенка, за себе вийшов. На превеликий жах той мільйон, який стоять тут на Майдані, і дуже голосно кричав, Ющенка так. А що саме так, ти сказав. Не можна одним мітингом, навіть якщо зібрався мільйон, привести когось до влади, а потім забути. Бо там влада скурвиться все одно, так само, як та влада після Майдану. І вона зрадить те, що було. Владу треба тримати за горло кожного дня. Не давати їй спокою ніде. Так, як це робимо зараз тут ми, як це роблять чорнобильці афганці зараз. В Луганську, Донецьку, в Харкові. Ви бачите, що відбулося в парламенті. Я голосував проти того закону про вибори. Зараз хтось розказує, що це була велика перемога. Російські зазвучить так, ми потерпіли очередную победу. Ми бачили, як частина опозиції проголосувала синхронно з Януковичем, забувши про комітет опору диктатури, про опір і про диктатуру. Ви не думали, чому Янукович змінив закон про вибори? А тому, що по цьому закону він мав би максимум 10% в парламенті. 90 була б опозиція, тому був би кінець його владі. На превеликий жаль, частина опозиціонерів, або так званих опозиціонерів, проголосувала за те. І то є велика проблема. Треба провести чітку лінію. Оце влада, а оце опозиція. Це лінія не ворожості, бо ворога вбивають, але це лінія відповідальності. Хтось приймає рішення і несе відповідальність, а хтось має іншу позицію, перемагає і проводить іншу політику. Оця лінія зараз не проведена. Поки не буде чітко проведена, ніякого об'єднання опозиції не буде. Тільки ми чітко визначимось, оце опозиція, а оце між дубами здесь, сьогодні на мітингу, завтра на Банковій. До тих пір будуть ці всі проблеми. Я хочу, щоб ви знали і донесли до людей. Не можна бажати всіх, щоб вони всі сволота. Відповідальність має прізвище. Працюючи міністром оборони, я показав, що можна бути міністром, залишитися людиною. І виходити, дивитися людям в очі. І звітувати про свою роботу. Показав, що можна бути міністром і не трапити. І ходити без охорони по вулицях. Показуйте, знаходьте таких людей. Підтримуйте їх потім на виборах. От тоді не буде цієї банди. І тоді не буде тут Беркута. Він буде захищати нас з вами від банди. Слава Україні! Попимо пана Анатолію ще раз обласки, будь ласка. Поважимо політику. І одному із чесних міністрів. Друзі, я не маразматик, але маю ще раз тебе, українцю, запитати. Чи готовий ти до бою? Чи готовий ти йти там надалі до перемоги? Чи готовий ти відстояти Україну заради майбутнього своїх дітей? Чи готовий ти побороти владу, звільнячу владу Януковича? Революція! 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 І крикнем «Слава Україні!» Так,
щоб здригнулася земля, а цей бандюган на своєму золотому унітазі знову послизнувся, і ця кришка спрацювала як катапульта. Правда ж? Шановні браття і сестри, я запрошую вас кожного дня відсвяткувати наше безумовне священне свято. Я запрошую вас прийти на наш майдан біля Печерного суду, де ми відстоюємо не Юлію Тимошенко, не Юрія Луценка. Ми там відстоюємо Україну і свободу, і демократію. Шановні братове! Шановні друзі, ви там побачите людей з усіх куточків України, з Донбасу, із Криму, з Одеси і зі Львова. А саме головне, ви там побачите виставку героїв Української повстанської армії. Ви там побачите 29 плакатів, де є герої національно-визвольної боротьби 1917-1932 року. Ви там побачите очі отамана Гальчевського і братів Чучупаків із Холодного Яру. Тут є ті, хто були в Холодному Яру? Підніміть руки! Шановні братове, зараз брати Чучупаки, отамани Холодного Яру, в 100 разів актуальніші від старшини сім'ї Януковича, які узурпують владу. Зараз Саша Соколовська, отаман Житомирщини, в 100 разів актуальніша від Інни Богословської. Зараз отаман чи полковник Петро Дяченко в 100 разів актуальніше від всіх міністрів оборони і цих старших генералів, які обслуговують цю владу. Шановні браття і сестри, будь-яка людина, якої б'ється українське серце, чиїм стимулом є патріотизм і національна ідея, приходьте до нас на трибуну біля Печерного суду. Ми там кожного дня і кожної ночі відстоюємо Україну. Україну, яка є святою і яку не закреслить жоден паршивий президент. Уже народ. Раз. Уже народ обмасить сильна рана. Уже від гніву репає земля. І кожного качуга і теруна уже чекає сукана петля народного гніву. Шановні браття, нам недовго терпіти цю першу владу. Ми переможемо, тому що не можна перемогти. Не можна перемогти народ, якого правди сила. Воістину, ніким зойована ще не була. Ви, байстрики Катіло Сатаніли, ви, Калашникові, Кирєєві, Януковичі, ви, байстрюки Качіва Сатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є в його гарячих жилах. Козацька кров пульсує і гуде. Правда? Слава Україні! І слава кожному з вас! Дякуємо за виступ. Зараз надається слово соратнику головного командиру майдану помаранчевого Юрія Луценка. Проти дітей і проти Кремля. Кремлі перші прийшли підтримати війну. І потім приїхали всі остальні. І Кремлі їх підтримали. Давайте всі дні відстоїмо Київ. Отсюда починалась победа помаранчева. Отсюда вона і вернула. Киев, мать готов, рук, никаких рук. Это Киев, это наша страна. Киев можно захватить, но Киев обратно не захватить. Это показывало наша история на протяжении месяца. Мы каждый год, мы не сдаем, мы отступаем, но все равно возвращаемся и все равно побеждаем. Давайте объединимся, и давайте вернем наш город, и вернемся в страну мир. Становитесь рядом, не расходитесь. Эта власть должна чувствовать, она под контролем. Становимся, выходим. Ви будете на трибуні, або очолити нашу ворогу.
Так я бачив круче. Я бачив круче. Чувак собі сюди навіть. Так я так на карту розказався. На карту? А ззаду не пробував? Лише круче. Ззаду. А ти прикинь, чітко. Ні, креативно ззаду. Тому що тут завжди ніхуя не бачиш, що тебе. Тут ззаді краде. Я зараз чисто не бачу. Ви знаєш, фріалітець не сидять ззаду. Прикольно? Креативчик, давай. Даси мені, я змонтую, ти знаєш, де я зараз я працюю? Я на YouTube це вийду. Знаєш, де я працюю зараз? На НТКУ. Замість прапора тепер піднімає. Він я думав, що на тебе якісь вертушечки якась не знаю. Він партія прихильників
меня еще и кепочка такая, да. Нет, это айфон, что ты? Айфон, так, не задержуйте нас, молоді люди, ми ж свободні, ви бачите, ми йдемо, ми йдемо, ми йдемо, кричимо, бандитам тют. Thank you.
Революція! Революція!
спиной он правда который выдает приказ. Этот лейтенант, который стоит, он выполняет приказ. Слава Богу, что он еще есть. Одна проблема, что он должен сейчас быть, на Березняках и на Троещине, ловить бандитов и хулиганов. А он, к сожалению, должен стоять против нас, нормальных людей. В этом вся проблема. Но он нам не враг. Враг тот, кто стоит за его спиной. Он не враг. Мы два руки назад, Он наш друг. Пане Кравченко, рано или поздно он все равно ходит под пулю, и у него такая профессия. То, что он выполняет приказ, это тоже его профессия. Yeah.
Алло? Набери її, скажи, що я тут. Борульки? А? Ага, окей. Thank you.
Схоже, що на Майдані прорив якийсь, тому що народ почав туди перебігати. Тому що на Майдані щось відбувається, але звідси нічого не видно. Thank you.
крило. Ага. Я их снимал, я не понял еще. Вадим, ты меня впустил, да? Да, я на них. Это лёд очищали? Да, там нет, там стоится Google Map. Так это Google Map, там же фотки есть. 45 градусов. А, окей. Вы же что ты робишь? О, боже! Я правильно играю. Мелофон. Так это ты телефон? Спасибо жителям Донбасса за президента! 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 Бендера! Да ладно! Тело мы помним.
не переконали. Не переконали. Шлях Семка. Скажуть і стукнуть вам. Стоїте, хлоп, на радість! Слава Україні! Слава!
Україні! Герої слава! Слава Україні! Герої слава! Слава нації! Слава Богу! Не забереш! Молодий шоколад! Погані накажуть. Ідіть сюди з боку. Я вже спотів.